А далі ефір продовжують мої колеги Світлана Пензова та Євген Салтан. Так, дякуємо тобі, Олена, і усій нашій команді за інформаційний випуск новин. А лайв-студія на 7-му каналі продовжує працювати у режимі нон-стоп. Маємо кілька гарячих новин, зокрема, одна з них стосується острову Зміїний. Повідомляється, що його захопили російські окупанти. Також щодо Одеси є оновлення інформації, яка стосується введення комендантської години. Від початку повідомлялося, що вона буде з 23-ї години від сьогодні до 6-ї ранку 25 лютого. Зараз її оновили. До 5-ї ранку вводиться комендантська година в Одесі і області. Так, і давай зачитаю повідомлення від інфоксводоканалу. Працюю у посиленому режимі для безперебійного водопостачання мешканців нашого міста. Підприємство забезпечене необхідним запасом реагентів та необхідних матеріалів. Жодні планові відключення не проводяться. Так, терміново. Зараз з нами на зв'язку журналістка Марія Ковальова, яка розповість про те, що відбувається на Гостомельському аеродромі. Ось була інформація, що наші військові відвоювали аеропорт, але знову ж таки повідомляється, що ведуться запеклі бої. Марія, вечір добрий, хай буде він добрим. Вітаємо вас і безумовно слухаємо. На цей раз ми включаємося вже з захисного такого сховища, не з вулиці. Так, дійсно, бої за Гостомельський аеродром ще тривають. І зараз вже діє важка артилерія. ППО працює, але вже менше. Близько 18-ї години почалися вже такі наземні, дуже потужні постріли. Так що все небо, в принципі, Ірпінь, Гостомель, Бучано, Приірпінський регіон було таким заревом осяяно. Це тривало близько години. І після цього, звісно, з'явилися новини про те, що Гостомельський аеропорт повернувся до під наше керування. Але, на жаль, ця інформація спростована була дуже швидко, тому що і наші військові швидко зреагували, і місцеві жителі дуже пильно за цим слідкують. І, звісно, ось буквально за пару хвилин до того, як ми включилися, був дуже потужний вибух у нас. Зараз працюють і танки, працює танкова зброя, і гранатомети, і кулемети. Тобто спочатку йшла така зачистка тих десантників, які висадилися зранку. А зараз вже очікують другу хвилю, і наші війська готові до цього. Винищувачі готові злетіти у будь-який час. ППО готове спрацьовує на будь-які сигнали з неба. Ну, поки ось так. А також ось була інформація, навіть є відео, що до початку проведення операції з боку українських військових воєнні Російської Федерації просто собі блукали у лісі біля аеропорту. Ну, я вам скажу, що це відео насправді зробило мій день, тому що це такий Гостомель, це насправді таке елітне містечко котеджне, і там за ці сосни постійно точиться боротьба між місцевими забудовниками, і заблукати в цих трьох соснах ну просто неможливо. Але вони умудрилися блуканути в цих трьох соснах. І, звісно, якщо те з кожного котеджа видно, а люди тут всі підтримують наших бійців, то одразу всі відео такі передаються, якщо хтось між соснами когось побачив, то це одразу стає видно, і це насправді допомагає зачищати територію, бо гвинтокрилів у нас було більше 30 і збили тільки 3, тобто вся інша десантура, вона так розбіглася по ось цих котеджних містечках, вони такі невеличкі, там по 10 домів в кожному. І ось отак от і вишукували їх, окрім того, що за допомогою громадськості теж. Ну, знаєте, ось Олексій Арестович повідомляє, що на цей раз, за його словами, інформація точна, і ЗСУ відбили Гостомель у окупанта. Ну, будемо сподіватися, що це так. Я зараз просто не можу читати новини, поки я з вами на зв'язку. Але, ну, після того, як ця інформація була спростована, то було щонайменше 2 потужних постріли і більше нічого. Але більшість населення все-таки ще знаходиться в бомбосховищах,
чи в своїх домашніх сховищах. Ще в нас сталася така прикра неприємність. У нас підірвали Бучанський переїзд. Це залізничний переїзд, який поєднує Бучу та Ірпінь. І насправді це така основна артерія для сполучення цих міст. І виходить, що зараз, якщо раніше з Бучі можна було виїхати, наприклад, одразу через Ірпінь на Київ, то зараз ця ланка відрізана і можна тільки по Варшавській трасі на Київ потрапити. Тобто отака ситуація. А що там зараз бездомні, я думаю, що ніч у нас буде дуже гаряча. Всі до цього готуються. Ви знаєте, хотілося б нам усім, безумовно, спокійної ночі, спокійного ранку, але, на жаль, та ситуація, яка зараз відбувається в нашій державі, ну, не дозволяє навіть сподіватися на це, але будемо вірити в краще, все буде Україна. Пані Марія, ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися до ефіру, розповіли, що відбувається у Гостомелі. Марія Ковальова, журналістка. Так, і 20 хвилин тому, зацитую пана Олексія Резнікова, ворог не очікував такого спротиву, його зупинили під Харковом, змусили замовкнути і відкинули на багатьох ділянках на сході. Російські окупанти вже здаються у полон. Кремль готує нову хвилю атак, в тому числі повітряний десант, але наша армія готова його зустріти. І, власне, зараз почуємо, що зараз відбувається у Харкові, яка там ситуація, готова розповісти нам Юлія Губська. Вітаємо вас, Юлія. Вечора вам доброго. Вітаю. Отже, скажіть, будь ласка, яка ситуація у Харкові? Розкажіть детальніше. Хочеться дуже почути. Зараз у Харкові вдруге за день оголошена повітряна тривога. Людям пропонують спуститись до укриттів, це підвали та до метро. Важко сказати, скільки людей послухались, скільки лишились вдома, але швидше за все, що більшість харків'ян проведуть цю ніч не у своїх квартирах, а у підвалах або у метро. Це тому, що зараз на Харківщині тривають важкі бої по всій лінії кордону з Російською Федерацією. Першу атаку Збройні сили України відбили, про це повідомив губернатор Харківщини Олег Синьогубов. Власне, ми бачили фото та відео з підбитою російською технікою. Відомо, що є і втрати цивільного населення в Харкові. Зокрема, у місті Чугуїв, коли ще вранці там ворог розбомбив військовий аеродром. То були потрапляння і поряд з будинками житловими, і там загинули люди, загинула дитина. У Харкові запроваджена комендантську годину. Сьогодні з 22 години діятиме вона до 6 ранку. Також працюватиме військова цивільна адміністрація. Сьогодні в місті були, власне, черги і до супермаркетів, до харчами, і до банкоматів. Але продукти все ж таки можна було придбати. І більш такі черги, які змушують нас пишатись нашим містом, це черги до обласного центру крові. 400 харків'ян сьогодні здали кров, тому що вона потрібна пораненим, потрібна нашим військовим, потрібна, щоб створити запаси в лікарнях. Ми готові до довгого та стійкого протистояння. Власне, зараз вибухи чутно, де саме, важко сказати, інформації від військових в Обмалі. Ми з розумінням ставимось до такої їхньої позиції, жодного поширення переміщень військ у соцмережах. Власне, ця ніч буде, певно, безсонною, але це лише перший день протистояння. І завтра вже о 6 ранку військова цивільна адміністрація обіцяє оновлену інформацію щодо ситуації на Харківщині. Так, Юлія, ми дуже дякуємо за таку детальну інформацію, що відбувається у Харкові. Хотілося б ще спитати про
метрополітен, так, Ігор Терехов, міський голова, закликав харків'ян ховатися там. Я знаю, що сьогодні зранку встановлювали спеціальне обладнання з водою. Скажіть, будь ласка, можливо, додатково там обладнання з їжею також встановили для харків'ян? А, підказується, режисера зараз немає вже з нами на зв'язку. Юлія встигла сказати, що вистачає продуктів, так, будемо сподіватися, що води також вистачає. І зараз з нами на прямому зв'язку політичний експерт, це Валерій Клочок. Вітаємо вас, Валерію. Вітаю вас, друзі. Давайте одразу по ситуації в Гостомелі. Години тому ви процитували Олексія Арестовича, що російський десант був повністю знищений. Будь ласка, роз'ясніть. Ну, щойно знову інформація обновилася. Вона там була спочатку засечена. Арестович видав свій пост. Зараз знову повторено. Гостомель відбито, це точно. Тому є хороші новини. На даному етапі можу лише це зафіксувати. Це стратегічний об'єкт, за всіма повідомленнями, який дуже був під пильним прицілом російських військ, але їм захопити його не вдалося. Там за сьогодні в день налічували 3-4 вертольоти, в яких приєдналися десантники. На нього мали виїхати десантники, які доправлялися із Росії на Іл-76. Вони за окремими повідомленнями там кружляли над Білорусі, але їм сісти немає де. Валерій, звісно, до вас питання стосовно того, що пан Байден говорить, Росію не від'єднують від системи SWIFT через позицію Європи. Президент США наголошує саме на цій причині. Хочемо почути ваш фаховий коментар як економічного експерта. Справа в тому, що виступ Байдена був доволі цікавий, але не такі, у кого очікувало багато українців, тому що коли читають дописи тих, хто зараз сидить у підвалах, бо стріляють, то вони не дуже позитивно відгукуються проти рішення, які ухвалили Сполучені Штати Америки. Звісно, це краще, ніж нічого, але це буде Жаль, у нас поганий зв'язок. Можливо, давайте або зараз, або перед телефоном, пізніше, так? Так, спробуємо зв'язатися з Валерієм Клочком. Ось ми сьогодні повідомляли, що у деяких містах Росії проходять акції на підтримку України, зокрема у Санкт-Петербурзі, у Москві. У Москві вже повідомляється, що у столиці Росії затримали вже 600 учасників акції проти війни в Україні. Відновився зв'язок з Валерієм Клочком. Пане Валерію, як ви зараз чуєте? Я вас гарно чую, мене чути? Так. Так, і зараз вас прекрасно чуємо. Щодо Байдена, ну знаєте, ми сьогодні ставимо дуже часто це питання. Чи ті санкції, про які сьогодні сказав Байден, ми насправді чекали, ми українці, на яких сьогодні напала Російська Федерація? Однозначно не такі. Навіть сумніву немає, тим паче, що стосувалося там санкцій секторальних, про них взагалі мова не йде. Там буде певні обмеження щодо технологій, які експортують в Росію. От, зверніть увагу, це такий дуже цікавий момент. Про направлення військ в Україну взагалі мова не йде, тобто на НАТО не буде тут воювати. Це за фактом так є. Стосовно зброї, знову так, ніякого конкретного нічого не прозвучало. Тобто тут всі надії там на ленд-ліз, які не впадали, не було цього. І, звісно, хто слідкував за цією промовою, то ну, я дивився її детально, вони того не очікували. Ну, така реальність, ми маємо покладатися самі на себе. Хоча, звісно, є там позитивний момент. Я відзначу, що ВТБ банк, стосовно якого застосовані санкції, він буде, а його активи на $1 трильйон будуть заморожені. Ну і стосовно там осіб, які є багатими в Україні, але це знову ж таки санкції з боку США. Вони повинні бути такими самими ж і з боку Європейського Союзу. Бо сьогодні Великобританія, також Борис Джонсон заявив про певні санкції, але заборона, ну там проти фактично всіх олігархів, але заборона на використання авіаперельоту лише Аерофлоту.
ну, вибачте, КЛМа можна літати, і я такий розумію, Райнером також, то виникає запитання, в чому тоді взагалі суть таких обмежень. Ну, на великий жаль, на превеликий жаль сьогодні, ми в більшій мірі сині. Десь так виглядає сьогодні історія. Не хочу, звісно, там нагнітати смуту, але давайте ми тут правді подивимося в очі. Так, пане Валерію, ну і не можемо нас питати, якою наразі є ситуація у столиці нашої держави. Ось у Харкові пропонують, навіть не пропонують, а закликають людей все ж таки пересидіти цю ніч у метрополітені. Що каже міський голова Києва, де пропонує провести киянам і гостям столиці саме цю ніч, яка може бути дійсно неспокійною? Ну, він заяву зробив, що введена комендантська година, транспорт громадський працює, хто хоче, хто вважає за потрібне, і метро відкрите. Є навіть і фотографії в соціальних мережах, де люди вже спустилися в метро чи бомбосховище і пережидають цю ніч. Тому, ну, поки що так, дочекаємось ранку, ситуація тривожна, бережіть себе, нехай нам Бог допоможе і Україна буде по-любому. Дякую вам. І знаєте, ось повідомляється, що у зв'язку з воєнним станом чоловіки громадяни України віком від 18 до 60 років не будуть випускатися за межі нашої держави. Таке рішення, на вашу думку, є правильним? Ну, в умовах воєнного стану, звісно, що так. Тут мови навіть не може бути. Це все правильно, нам треба, ну, залишатися в Україні, а хто може покинути, той покине, звісно, її. Тому це все абсолютно логічні рішення влади, які зв'язані з військовою агресією. На даному етапі так. Так, пане Валерій, не будемо з вами прощатися, але тим не менше побажаємо спокійної, мирної ночі. Валерій Клочок, експерт з політичних питань, був з нами телефоном. Так ось, до включення пана Клочка я повідомив про те, що, не я повідомив, а Інтерфакс повідомляє, що поліцейські в Москві затримали вже 600 учасників акції проти війни в Україні. Так, ми сьогодні показували, що відбувається у Санкт-Петербурзі, що проходило у Москві, навіть у центрі столиці Російської Федерації сьогодні лунало слава України, аж до мурах. І сьогодні також долучали дівчину з Санкт-Петербургу, і вона розповідала про ось ці настрої. Насправді, росіяни також налякані. І налякані, і, знаєте, відчувають певний біль і відчувають сором по відношенню до України, що президент їхньої країни вчинив те, що вчинив, і, судячи за все, не збирається на цьому зупинятися. Ось відомий реп-виконавець російський Омікрон зробив відеозвернення. Давайте Оксимирон. Його послухаємо. Оксимирон, я перепрошую. Прошу, Оксимирон, давайте його послухаємо. Всім привіт із Пітера. Я сьогодні не ограничусь словами о том, що я за мир і проти війни. Потому что на словах все всегда за мир и против войны, однако это не мешает вести захватнические войны. Я хочу сказать, что я конкретно против той войны, которую прямо сейчас развязывает Россия против народа Украины. Я считаю, что это катастрофа и преступление. Вообще история войн в Ираке, Афганистане, бомбежки Белграда никак не могут оправдать то, что происходит прямо сейчас. Казалось бы, мы наоборот должны вынести из этого уроки. Я и сам довольно много говорил о преступности этих войн еще на батле в Лос-Анджелесе 4 года назад. Но я не понимаю, почему мы должны соревноваться в том, кто хуже. Очевидно, что мы должны пытаться быть лучше, а не использовать ошибки и преступления, которые другие совершали в прошлом, для того, чтобы оправдать ошибки и преступления, которые мы совершаем сегодня. И как бы нам ни объясняли, что это не агрессия, а защита, но Украина не вторглась на территорию России. Это Россия прямо сейчас бомбит суверенное государство. Когда Америка начала преступную войну во Вьетнаме, которую она оправдывала коммунистической агрессией, то в Америке создалось мощнейшее антивоенное движение, которое объединяло людей совершенно разных взглядов. От Мухаммеда Али до Боба Дилана. И, естественно, американское правительство тогда
пыталась выставить это движение антипатриотическим, но сегодня мы знаем, и история очень четко показала всем, что именно за этим движением была правда, и именно оно поменяло отношение американского общества к войнам. И, конечно, такое движение нужно нам сейчас, особенно учитывая, что речь идет о народе, который нам максимально близок. Я кучу раз выступал в Украине с концертами, нас всегда очень тепло, мега гостеприимно встречали. Я очень люблю эту страну. И то, что происходит сейчас, это огромная боль для меня и для всех моих друзей, для всех, кого я знаю в России. Теперь я хочу сказать конкретно моим слушателям. Я переношу свои большие 6 концертов в Москве и Санкт-Петербурге на неопределенный момент. Те, кто хотят, могут сдать билеты там же, где они их покупали. И я уверен, что вы меня поймете. Я не могу развлекать вас, пока на Украину падают российские ракеты, пока жители Киева вынуждены прятаться в подвалах и в метро, и пока гибнут люди. Вообще, я сейчас не в состоянии молчать. Я знаю, что большинство жителей России против этой войны. Я уверен, что чем больше людей будут говорить о своем реальном отношении к ней, тем быстрее мы сможем остановить этот кошмар. И напоследок, я знаю, что естественная реакция на то, что сейчас происходит, это уныние и тотальная дезориентированность, ощущение безысходности. Но напоминаю вам, что если сопротивляться, то не с печальным лицом. Так, ну, викликає повагу така позиція, і не просто висловлює занепокоєння там ми разом з вами якось, а переносить свої концерти безпосередньо у Росії, скасовує у Санкт-Петербурзі і Москві. Ну, ось з такими словами звернувся російський виконавець Оксимирон. Хочу додати, що багато російських публічних людей сьогодні писали, і дійсно говорили про те, що їм боляче, і їм соромно навіть перед українцями за те, що відбувається. Володимир Фесенко, політолог, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас. Хочеться казати доброго вечора. Доброго вечора. Давайте казати і доброго вечора, і слава Україні. Вітаю вас. Героям слава. Дякуємо вам за те, що приєдналися. Ну, передусім, що зараз відбувається ось у столиці України? Хотілося від вас почути, якою є обстановка у Києві? Ну, в самій столиці, судячи з усього, відносно спокійно, хоча от якраз тільки-но розпочалася комендантська година з 22-ї. Багато людей вже зараз про всяк випадок ховаються в сховищах, і головна зараз небезпека, вона під Києвом. Іде бій в Гостомелі, навколо аеродрому і на підприємстві «Антонов». Власне, це боротьба за сам аеродром, який росіяни можуть використати для повітря і хочуть використати для повітряного десанту, ну і для наступної атаки на Київ. Оце зараз, мені здається, ключовий майданчик боїв навколо Києва. І думаю, що сьогоднішня ніч, можливо, завтрашній день в цьому сенсі будуть вирішальними. Тобто, по суті, наразі президент Російської Федерації цікавить саме Київ і Київська область, трохи десь, ну, я не кажу, що забуваючи, але у бік відсторонюючи інші регіони країни, так? Ну, думаю, що тут трохи інакша стратегія працює. В Кремлі, думаю, ну і судячи по певних публікаціях, діє наступна стратегія. Вони хочуть обезголовити країну, захопити керівні органи влади. І, на їх погляд, це фактично зруйнує нинішню владу в Україні або постмайданівську владу. І все. І тоді не треба буде воювати, боротися в інших регіонах. Я думаю, що це помилкова стратегія, вкрай помилкова. Вони не розуміють природи
України, особливо сучасної України, коли осередки спротиву, вони будуть в різних регіонах. Іде і завдяки реформі децентралізації, і завдяки специфіці українського суспільства, спротив буде організовуватись на місцях. І буде відбуватися самоорганізація життя, життєзабезпечення на місцях. Але і Київ, я думаю, взяти буде дуже непросто. Вони теж не розуміють специфіки Києва, що це вороже для них місце. Це місце, де відбулися два майдани, дві революції, і це місто просто так не здасться ворогу. Так що, я думаю, це хибний розрахунок, але, скоріше за все, у них діє саме така стратегія. Тому вони хочуть от в першу чергу ударити по Києву, ну, умовно кажучи, ударити в саме серце України. Ну і хочеться процитувати головнокомандувача Збройних сил України, який сказав, що Путін явно розраховував на бліцкриг, але цього не вийшло. Я згоден з такою оцінкою. Я думаю, що для росіян стало дуже неприємною несподіванкою той спротив, який вони отримали. Вони навіть пишуть про це, що так трохи не очікували на Донбасі і біля великих міст України. От під Харковом зараз теж непроста ситуація, але Харків, ну, практично прикордонне місто, воно місто тримається. Так що це дуже показова ситуація. І те, що українські збройні сили, незважаючи на величезну різницю в чисельності, в ресурсах, забезпеченні, сучасній техніці, особливо от перевагу росіян по авіації, по ракетах, все рівно українські збройні сили дають гідну відсіч ворогу. Тобто, пане Володимире, в даній ситуації, що склалося, правильні рішення приймаються на горі української влади? Я думаю, що в основному так. Розумієте, зараз, я б сказав так, простір для маневру, для ухвалення рішень, він обмежений. Політичне керівництво країни, воно знаходиться в постійному контакті з нашими міжнародними партнерами, тому що да, їх постійно треба підштовхувати і до посилення санкційного тиску проти Росії. І зараз дуже важливо також організовувати взаємодію не тільки політично, але навіть продумувати, яким чином допомагати ресурсно і країні, і українським збройним силам, тому що на сьогодні надійні канали постачання будуть фактично з західного кордону лише. Так що і такі питання треба вирішувати. А щодо організації військового спротиву, то це зараз повна прерогатива керівництва Збройних сил і Міністерства оборони. Ви знаєте, завтра НАТО кличе Швецію і Фінляндію, але без України. Про що це може говорити? Ні, ну тут, розумієте, ця ситуація пояснюється дуже просто. Захід дуже занепокоєний цим конфліктом. Можна з іронією сприймати ці слова, тому що ця формула часто повторюється, але вони реальні. Я от був в суботу на полях Мюнхенської конференції, на Мюнхенських заходах, і відчувалось, що західні політики, державні діячі, вони в шоці. Вони дійсно в стресі знаходяться. Вони, попри всі прогнози про те, що це можливо, тоді ще не було вторгнення, але вони очікували. Але мені здається, от парадокс, вони нібито і прогнозували це вторгнення, але виявилися зовсім готовими. І оце проблема. Потім ефект санкцій, навіть от таких потужних, які зараз вже оголосили, він буде проявлятися не відразу. Вони будуть дуже відчутними, ці санкції, економічно, фінансово. Але в чому проблема? В тому, що, розумієте, Путін схиблений. Він зараз керується не раціональними аргументами, у нього немає раціональних цілей. Він хоче українську державу. І тому зупинити його може лише спротив. Оце головне. Але тиск економічний на Росію, він теж важливий, і це теж треба робити. І пам'ятаєте, ось тиждень тому вийшов Байден і сказав, що у нього є інформація. За кілька днів Росія почне вторгнення, повномасштабне вторгнення в Україну, починаючи з Києва.
Ось ці слова, якось, знаєте, ну, особливо не сприймалися, давайте казати чесно, але з іншого боку, якщо у Байдена була така інформація, чи володів нею президент України Володимир Зеленський? Ну, інформація, розумієте, тут от ситуація теж суперечлива. Я разом з колегами, ми зустрічалися в Мюнхені, наприклад, там з колишнім міністром оборони США, з колишнім керівником ЦРУ, і запитували їх от саме про це питання. Нам відверто сказали, що американці в силу різних причин, вони навіть європейцям не весь обсяг розвідувальної інформації надавали. І нам теж частково надавали цю інформацію. Потім, дивіться, по датах. Декілька раз називали дати, які не спрацьовували. По суті, да, вони виявились праві, да, але по датах це теж посилювало певну, не те, що недовіру, але що, ну, таке відчуття, що американці теж грають от в цю війну нервів. І тому тут зараз нема сенсу, знаєте, з'ясовувати, от правильно, неправильно оцінювали ситуацію. Да, більшість експертів, до речі, і наших, і російських, і західних, очікували, що буде атака на Донбасі. Ну, вона і почалася на Донбасі. По Києву трохи пізніше. Те, що вдарили по окремих регіонах, ну, в принципі, ну, теж очікувалося. Тут інша річ. Розумієте, от все ж таки, я думаю, нам треба було раніше, набагато раніше. Тут справа не в тому, хто президент і який був уряд, а набагато раніше треба було провести модернізацію армії і посилити її. Зокрема, забезпечити новітню систему протиракетної оборони, протиповітряної оборони, тому що зараз виявилось, що це слабке місце. Але це потребує величезних грошей. Тому це і при Порошенка не зробили, і при Зеленському не встигли, але це завдання на майбутнє. Так що от така ситуація, вона дуже суперечлива. І зараз, я думаю, ну потім, коли все закінчиться, можна буде провести роботу над помилками. А сьогодні треба робити все для того, щоб дати гідний опір наступу ворогу. І останнє запитання до вас, пане Фесенко, прокоментувати вже сьогоднішні заяви Джо Байдена. Вважає, що підкорення України не задовольнить Путіна. Про це він, власне, сказав на прес-конференції після засідання Ради нацбезпеки США. Відповідаючи на запитання журналістів, він сказав таке. Ви чули промову Путіна, що тривала цілу годину. У нього амбіції значно більше, ніж Україна. Він хоче відновити колишній Радянський Союз. І ці амбіції категорично суперечать тому, до чого зараз розвинувся світ. І ось про реакцію світу. Наскільки світ, Європа розуміє це, що це війна не тільки України? Ну, на жаль, не повною мірою. На жаль. Американці, Британія, да, ті країни європейські, які межують з Росією і з нами, вони це дуже добре розуміють. Вони розуміють, що після нас будуть наступні об'єкти. Можуть атакувати і країни Балтії, Путін, і Грузію може атакувати. І може піти далі в Європу, тому що він же хоче демілітаризувати і в кордонах 97-го року, де НАТО провести, скажімо так, очищення від НАТО, від інфраструктури НАТО, як він каже. Так що такі ризики і загрози дійсно є, і до цього треба ставитись серйозно. Але, на превеликий жаль, як і раніше, багато європейських політиків цю угрозу не повністю сприймають. Хоча, навіть от я здивований, навіть президент Чехії Земан, якого підозрювали в проросійських настроях, і, ну, були для цього підстави, навіть він закликав до відключення свіфту. Але от економічні інтереси, інтереси Німеччини, там ще декількох країн європейських, вони зараз на заваді. Проте, думаю, що навіть нинішні санкції, які зроблені, вони вже, скажімо так, вони не слабкіше відключення свіфту. Вони достатньо серйозні проблеми зроблять для фінансової системи Росії, для російської економіки, але все рівно зараз головний майданчик, де все вирішується, це Україна і збройна боротьба проти російської агресії. Так, дуже дякуємо вам, пане Володимире, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Спокійної і мирної ночі вам, спокійної і мирної ночі.
жителям столиці і спокійної мирної ночі, звичайно, усім українцям. Володимир Фесенко, політолог, щойно був з нами телефоном. Так, і маємо пряму мову. Давайте дивитися. Просто зараз. Доброго вечора по 20.15. Їх ще нема, але там йде бій на мосту в Антонівці в Херсонській області. Є можливість прориву до Миколаївської області. Сьогодні вночі можуть виключити світло по центральним дорогам задля того, щоб там не орієнтувалися літаки. Перегороджено мост Мішково-Погорілова. Наглухо, то ось плануйте свої поїздки в об'їзд. Взагалі ситуація напружена, але ми працюємо, чергуємо. Мир. Так, ось така заява, і ось щойно зараз буквально десь її втратив. «Укренерго» звернулося з повідомленням. Зараз буквально кілька секунд. Так, а я поки зачитаю мову оригіналу. «Ночка буде жарка, і глава Ніколаївської АГА Віталій Кім не виключає можливого прориву войск РФ на територію області со сторони сусідньої Херсонщини. По словам Кіма, планується включення світла вдоль дорог, щоб авіація РФ була трудніше орієнтуватися. Ну, власне, ми побачили голову Миколаївської обласної державної адміністрації Віталія Кіма у попередній прямій мові. Підкажіть, будь ласка, чи маємо включення зараз? Так, ну, має зараз вімкнення. Дивіться, ось «Укренерго» повідомляє, що в соціальних мережах і деяких ЗМІ поширюються фейки про те, що о 23.30 треба вимкнути усі прилади та до нуля знизити споживання в оселях. Начебто через підключення нашої енергомережі до європейської системи. Так ось «Укренерго» повідомляє, що такі заклики спрямовані виключно на те, аби завдати удару по українській енергосистемі. Так, поки що ми робимо невелику паузу. Залишайтеся на сьомому і зберігайте спокій.